Facebook, Twitter, YouTube – платформи, де ми спілкуємося, розважаємося, обмінюємося інформацією та емоціями. Вони дуже істотно відкривають нам світ, правда? Але є ще один момент, вкрай помітний зараз. Ці платформи стали середовищем, де розмножується сучасна нечиста сила. Боти, фейкові користувачі, тролі і інша нечисть. Уся ця армія псевдолюдей без облич і ідентичності. Десятки чи сотні мільйонів одиниць. Вони дуже активно впливають на інформаційний простір і є одним із головних солдатів інформаційних воєн. Про те, як оцінювати це явище, як йому протистояти, ми говоримо з Віталієм Морозом, керівником програм нових медіа «Інтерньюз Україна». Віталію, добрий вечір. Добрий вечір. Як ти от сприймаєш оцю історію, що справді Facebook, Twitter, YouTube відкривають світ для нас, але водночас зараз вони, ну, через фейкові аккаунти, вони поширювачем фейкових новин? Будь-які соціальні мережі були створені в такий романтичний період, коли вірили, що інтернет служить для добрих цілей. І зрештою Цукерберг, Брін, коли вони створювали свої проекти, вони хотіли в першу чергу дати щось світу, а також на цьому заробити. І по суті, авторитарні режими ловлять технологічні компанії на тому, що це в першу чергу бізнес. І бізнес повинен просто заробляти. І він завжди відсторонюється від політики. Коли Цукерберга питали, а чи є Facebook Media, він каже, ні, ми просто є платформа, яка дає можливість для користувачів між собою взаємодіяти. І ось коли можна купувати рекламу, коли можна створювати профілі і приховувати їхню ідентичність, про це не врахували розробники цих соцмереж. І вони потрапили в цю пастку, тому що ти купуєш рекламу за кремлівські гроші, ти зіштовхуєш різні частини населення США на дуже дратівливі питання, і Facebook, не підозрюючи нічого, просував ці всі меседжі. Тому що вони... Ми вивели на екран Миколу Гоголя, «Мертві душі» знамениті, і ми погралися цією метафорою. Тобто, чи можна говорити, що це ми живемо в світі сучасних чичікових, так, які ходять і збирають оці бот-армії, і потім їх використовують? Ну, це віртуальний світ. І, відповідно, в віртуальному світі ти можеш дуже легко приховати свою ідентичність. Навіть якщо правила забороняють, за усіма слідкувати неможливо. Тому я думаю, що в Україні теж дуже багато є тих, кого ми називаємо тролі. Це люди, які заробляють в інтернеті, вони заробляють заради того, щоб служити чи працювати на якусь політичну силу. І, очевидно, ми повинні розуміти, що без цього не може бути. Тому що, коли ми спілкуємося вживу, ми знаємо, з ким ми спілкуємося. Або ми щонайменше можемо щось очікувати від людини, яку ми зустріли на вулиці. Проблема соціальних мереж, інтернету, що там величезна кількість інформації, величезна кількість ідентичності. І нам дуже важко відрізняти. Тому ми або довіряємо цим майданчикам, або ні. Відповідно, все ж таки там Фейсбуку, наприклад, ми більше довіряємо, ВКонтакті ні, тому що там російські спецслужби працюють. Але ми маємо віддати належне американським сервісам, що вони дуже чітко відмежовують вплив держави на діяльність і Ютуба, і Гугла, і Фейсбука. Тобто, якщо американський уряд прийде і скаже, дайте нам персональні дані користувачів, вони цього не зроблять. Вони це з радістю віддають бізнесу, в першу чергу. Це дуже цікаво. Давайте подивимося на інфографіку, де ми спробували підсумувати, скільки ж взагалі на цих двох головних соцмережах, Твіттер і Фейсбук, є ботів. Так, от дослідження університету Південної Каліфорнії, університету Індіани каже, що в Твіттері десь близько 48 мільйонів ботів, тобто це населення України. Так, Фейсбук сам каже, що десь 270 мільйонів ботів або фейкових аккаунтів, так, тобто це населення США. Тобто ми стикаємося взагалі з астрономічними цифрами. Ці цифри, так, вони є великими, але соціальні мережі почали піднімати ці питання тільки нещодавно. І тільки завдяки тому, що відбулося втручання Росії в американські вибори. Коли відбувалися події Євромайдану, коли відбулися атаки, у нас про це особливо не замислилося. І це речі говорить про те, що соціальні мережі, що компанії технологічні, вони мають все більше і більше влади. Вони, можливо, більш потужніші, ніж кожна якась окрема країна. Тому що все далі говорять, а давайте нам влаштуємо посольство. Тобто, тому що зараз, ми знаємо, є війна, по суті, між, наприклад, Європейським Союзом і цими технологічними компаніями, тому що вони переправляють персональні дані через свої сервери.
законодавство Європейського Союзу забороняє це. І зараз може бути дуже велика бійка між Європейським Союзом та Фейсбуком, зокрема. Давайте послухаємо, що нам кажуть, власне, представники Фейсбука на цю історію, як вони, чи вони роблять якісь кроки проти щодо того, як боротися з фейковими новинами. We also want to help people take control of their data. Ми хочемо допомогти людям краще контролювати їхні дані. ЄС встановлює стандарти, а ми представляємо новий центр контролю персональних даних. Він закладе основні налаштування приватності для Фейсбуку і спростить задачу керування особистими даними. Ми відповідальні за запобігання поширенню мови ворожнечі та тероризму через всесвітню мережу. Багато хто став свідком терактів у власних містах – від Брюсселя до Парижа, від Берліна до Лондона. У Фейсбуці немає місця тероризму і насиллю. Ми багато інвестуємо в штучний інтелект, аби швидко знаходити та видаляти заборонений контент. Люди думають, що фейкові новини політично вмотивовані, і це так. Але часто вони більше економічно вмотивовані. Люди пишуть такі заголовки, аби на них клікали, і таким чином вони заробляють. Тож, якщо ми можемо запобігти присутності цих людей у наших мережах, просуванню їхнього контенту, фінансовим стимулам, то це найбільше, що ми можемо зробити у боротьбі з фейковими новинами. Ми на цьому зараз і зосереджені. Продовжуємо розмову з Віталієм Морозом з Інтерньюз Україна. Дивись, представниця Фейсбуку каже, що це не політична проблема, а економічна, і що для них головна тема – це протидія мови ворожнечі. Про дезінформацію якось не дуже. Ну, насправді, тобто, якщо простежити, як засновник Фейсбука Цукерберга реагував на звинувачення в фейкових новинах, то в 2016 році він сказав, то ну, навряд чи це могло статися. І під тиском громадськості, під тиском розслідування з боку американського уряду, вони почали визнавати це. І якраз останні кроки, коли Цукерберг оголосив про нові зміни алгоритмів, вони дуже боляче вдарили по сторінках, по медіа. Тобто, вони якраз і мотивують, кажуть, що ми хочемо захищати більше користувачів, ми не хочемо, щоб користувачі бачили повідомлення від брендів, краще нехай вони спілкуються зі своїми друзями, зі своєю сім'єю. Потім вони почали видавати прес-релізи про те, що вони будуть віддавати перевагу достовірним новинам. Потім вони сказали, що це будуть локальні новини. Фейсбук дуже заплутався. Він не розуміє, насправді, як вирішити проблему, тому що на нього його зараз дуже сильно атакують за те, що Фейсбук створив так звані замкнуті спільноти, замкнуті простори для користувачів. І Цукерберг завжди говорить про те, що ми об'єднуємо цілий світ і кожен має доступ до будь-якої інформації, але це велика неправда. Давайте ще поговоримо. У нас зараз на зв'язку Тетяна Локоть з Дублінського університету, університет Dublin City University. Вона там дослідниця і викладачка. Тетяно, добрий вечір. Що ви думаєте про проблему фейків у соцмережах Facebook, Twitter, YouTube? І чи вона серйозна? Як з цим боротися? Добрий вечір, Володимире, Віталію. Я погоджуюсь з тим, що ця проблема серйозна, і я хочу повторити те, що Віталій сказав, слово «реагувати». Да? Тобто, в основному, те, як Facebook, інші соцмережі, Google, як вони саме реагують. Тобто, це не проактивна якась позиція щодо фейків або ботів, або інших якихось інформаційних проблем. Вони спочатку не визнають цю проблему, якою б вона не була, а вже потім, коли спільнота, суспільство, якісь регулювання держави починають на них тиснути, тоді вони починають реагувати. І проблема в тому, що вони справді мають величезну силу, да? Тобто вони володіють величезною кількістю інформації про користувачів, і їх бізнес – це не новини, їх бізнес – це продаж цієї інформації, це реклама. Ну, або рекламодавцям, або іншим якимось установам. І саме тому їх хвилює більш за все те, щоб користувачі якомога більше часу витрачали на те, щоб перебувати на платформі. А як це можна зробити, або за рахунок чого, це вже інше питання. Чи є якісь шляхи боротьби з цими фейковими акаунтами? Бо ми розуміємо, що є дуже багато різних програм, які дозволяють створювати ці акаунти в великих кількостях. Чи вони замислюються над новими алгоритмами? Ну, звичайно, замислюються, бо вони використовують ті ж самі алгоритми для того, щоб оранжувати наші новинні стрічки і для того, щоб показувати нам те, що вони
вважають нам потрібна. Питання лише в тому, як регулювати їхню діяльність і як змусити їх погоджуватись, скажімо, з тим, що там фейкові новини – це не те, що нам потрібно, і як можна перевіряти, скажімо, чи якийсь акаунт бот, і чий це бот, і так далі. Тобто, знов-таки, питання в тому, що вони зараз існують в такому правовому полі, яке на них не накладає великі зобов'язання. І вони, зокрема, Facebook і Twitter, вони весь час продовжують стверджувати, що вони не є медіакомпаніями, тобто, що вони не оперують в сфері медіа, хоча, в принципі, в цій сфері вони якраз і оперують, і мають велику владу в цій сфері. І лише зараз ми бачимо, що в них починаються якісь проблеми, бо починають тиснути на них регулятори, скажімо, на рівні Євросоюзу. Там почали приймати якісь закони стосовно приватності, стосовно того, що користувачі мають знати, що відбувається з їхньою інформацією. Так само можна і регулювати діяльність якихось фейкових акаунтів. Справа в тому, що хто буде створювати ці закони або якісь там норми і застосовувати їх до цих платформ. Поки цього не відбудеться, я думаю, що навряд чи вони самі, якщо не буде якогось бізнес-інтересу для них, що вони не будуть самі створювати для себе такі норми. Чи правильно я розумію, що Євросоюз зараз більше опікується питаннями саме передання інформації, тобто збереження приватності, ніж питаннями фейкових новин і дезінформації? Я думаю, що Євросоюз, в залежності від того, про кого ми кажемо, вони опікуються і тим, просто, як то кажуть, і треба обирати свої битви, і те, що вони зараз прийняли, те, що називається General Regulation for Data Protection, тобто, якась там генеральна, така загальна схема регулювання саме приватності і приватної інформації, і захисту приватності, це те, що, реально, те, з чим вони можуть боротися, бо вони розуміють, які правила можна приймати, як це можна регулювати. А з фейками і з ботами, оскільки це така дуже аморфна погроза і загроза, це набагато важче регулювати. Я думаю, що ми ще просто, може, не дійшли до того, щоб прописувати це якось законодавчо. Але з іншого боку, існує дуже багато ініціатив не урядових, громадських, які пропонують якісь ідеї з цього приводу. І мені здається, що до них якраз варто дослухатись. Дуже дякую, Таню. З нами на зв'язку була Тетяна Локоть з Дублінського університету. Говорили ми про фейкові новини взагалі фейкові аккаунти, передусім в Фейсбуку і Твіттері. Продовжуємо розмову з Віталієм Морозом. От давайте далі подивимося, поговоримо трішки про ботів. Взагалі боти бувають різних типів. Тобто те, що ми знайшли, наприклад, класифікацію New York Times, бот за графіком, тобто який реагує в певний час, бот-спостерігач, який реагує на певні слова чи інформацію, і бот-фан, який просто лайкає так, і створює аудиторію. Чи є якісь інші, і як відрізнити бота від небота? Пересічному користувачу доволі складно відрізняти ботів, тому що він особливо не замислюється. Він клікає на заголовки, на цікаві твіти, на цікаві повідомлення. Однак потрібно зрозуміти, а чому вони взагалі виникли. Зараз, на жаль, є культура, коли користувачі змагаються в популярності. Коли кількість фоловерів, наприклад, в Твіттері, є певним показником статусності. Та? Відповідно, якщо ти набрав 1 мільйон підписників там, за якийсь короткий час, тобто ти стає є ж селебріті, про тебе пишуть, аналізують і так далі. Тому в Америці навіть є компанії, які надають послуги оптового продажу ботів. До речі, давай подивимося, скільки бот може коштувати. Ми також з New York Times взяли цю інформацію, якщо не помиляюсь. Можна сказати, що 2 центи один бот-фан, за 2000 доларів ти маєш 100 тисяч. Так, тобто це відомі користувачі, тобто вони можуть бути в це зацікавлені, тому що потім, для них особливо, це нічого не дає, тому що для пересічних користувачів, які користуються Твіттером, там, зокрема, для того, щоб списуватися з друзями, для них важливо спілкування. А тут ці боти особливо нічого не будуть робити, вони можливо, якщо боти створені для того, щоб просувати якісь меседжі, вони масово в певній послідовності репостять, наприклад, якісь повідомлення від інших ботів. Так? Тобто можна сказати, що це один з критеріїв. Якщо ти бачиш аккаунт, який постійно займається перепостом, то, скоріш за все, це бот. Так, я знаю дуже багато, треба розрізняти ботів і тролів, тому що боти – це живі персонажі, які стоять, які приховують свою ідентичність, але які
публікують вигідну інформацію. В українському твіттері дуже багато тролів, які працюють на президента, мовно кажучи. Ти маєш на увазі тролі – це живі люди, так? Тролі – це ж так. Але є ще змішані моделі, коли частина, тобто є частина бота, частина троля, коли вони підключаються. Тому, якщо ви бачите аккаунти, які не виглядають як справжні люди, або ви розумієте, що вони пишуть тільки про політику, або просто про якусь тематику дуже дразливу, ну подумайте, чи користувачі ведуть себе так. Тому що користувачі розказують про своє життя, вони діляться якимись фотографіями, вони діляться якимись емоціями. Боти не здатні на це робити. У них немає історій життєвих, так? Так, тобто за ними тут радше є якийсь інтерес конкретний. Будьте підозрілими до тих, хто пише тільки про якусь одну тематику. Я не кажу, що про експертів, які, наприклад, спеціалізуються на чомусь, але політичні дискусії в українському інтернеті, вони завжди є під знаком питання. Чому вони відбуваються? Давай поговоримо от глобальніше. Да? Тобто ми говоримо про те, що от Facebook, Twitter були таким відкриттям, зараз це така... Це дуже серйозна так сфера ботферм. Говоримо про мертві душі, якусь нову версію. Тобто це криза соцмереж. Ми переживаємо в епоху кризи соцмереж і, можливо, буде щось інше. Ну, зараз мені нагадує час соцмереж, особливо Facebook, це піковий час, наприклад, Римської імперії, коли вона була на злеті і ніхто не вірив, що вона розпадеться. Але був час розпаду Римської імперії, і я думаю, що час Facebook скоро закінчиться, тому що вони досягли вже свого піку, вони мають 2 мільярди користувачів, вони мають 10 мільярдів доларів річних прибутків, і вони намагаються зрозуміти, як їм далі розвиватися. Але зараз є загальна втома, є втома від цих алгоритмів, які нам дають інформацію, яку ми, можливо, не хочемо бачити, які не випускають залишата якихось інших просторів. Ми не бачимо опозиційні погляди, інші погляди. Фейсбук два роки тому інвестував дуже багато грошей, щоб відео стало популярним в Фейсбуці. Тому всі почали масово публікувати відео, вони давали величезне охоплення. Зараз Цукерберг каже ні, а відео залишає людей без смислу. Давайте ви будете спілкуватися між собою, між родичами. Але це означає, що існує якийсь деміург, Цукерберг, який вирішує за 2 мільярди користувачів, як вони повинні спілкуватися і що їм буде показано. І в цьому величезна проблема, що ми є заручниками якихось чужих алгоритмів. Сидить 10 людей, які визначають алгоритми Фейсбука, і вони можуть завтра вирішити показувати, наприклад, одних панд в цьому світові. І це буде, тому це, що... Це, до речі, цікава ідея, до якої, знаєш, серії «Чорного дзеркала» серіалу. Так, тобто... Що ти відкриваєш екран, а там тільки панди. Насправді, велике питання для соціальних мереж, чи можуть користувачі впливати, чи може бути якісь суспільні потреби, чи можуть, наприклад, хороші тексти потрапляти, аніж якісь фейкові або сумнівні. Та? І Фейсбук, на жаль, він не має чітких відповідей. І він, єдиний у нього відповідь – це популярність. Якщо текст популярний, він буде з'являтися в стрічці. Так, але подивіться, як зараз, що відбувалося з фейковими новинами. Коли публікуються фейкові новини, півроку тому Фейсбук став червоний прапорець, позначаючи для користувачів, що це фейкова новина. Але це говорили експерти, які впродовж 3 днів вирішували так. Зараз він забрав цю функцію, і він публікує 3 інші новини, які б давали контекст, аби користувач сам вирішив, чи це фейкова, чи не фейкова новина. Це означає, що, знову ж таки, є ідеалістичне уявлення про раціональну людину, яка сама здатна вирішити, що є фейк чи не фейк. Тому що Фейсбук каже, ми не маємо права видаляти будь-який контент. Ми не цензори. Але це погана послуга для всього світу. Дуже дякую, Віталій, за цю чудову розмову. І з нами був Віталій Мороз, керівник програм нових медіа «Інтерньюз Україна». Говорили ми про соцмережі і про те, як вони мають оцей макабричний, навіть демонічний елемент відродження мертвих душ.